віск з моєї першої топки, точніше перетопки. І мені дали пораду, що ось це потрібно ще зачистити, більше зняти цього всього, бо воно, бо через нього знімуть грам 100-200 при обміні. Типа там дуже жорстко, жорсткий контроль. Беру цього шпателька спеціального і буду зараз чищати. Попробую чистити до такого кольору. Не знаю, як багато зніму, буде видно. Ось я колупнув тут і воно йде такого кольору повністю, цей віск. Я думав, тут невеликий шар буде з таким кольором, але виявляється, воно великий шар займає. Ну, зараз буду відколупувати повністю і переплавлювати його знов. Чому воно так? Що ви думаєте? Через температуру застигання, то щоб може швидко застив і воно не встигло осісти. Щось воно колупається і не появляється нормальний жовтий колір, я не знаю. Вже ось стільки наковиряв. Щось взагалі воно непонятно. Тут на жовтому колупну, то воно якби таке саме. Непонятно щось. Не знаю, що робити з ним. Мабуть, треба повністю весь переплавлювати, перетоплювати і ставити, щоб він повільно застигав. Не знаю, що робити. Ну, вирішив, це що нашкрябав, перетоплю, хай застиває, побачу, як воно получиться. Поставлю його, ну, закутаю покраще, щоб помаліше застигав. І чекаю на ваші коментарі, що ви підскажете, щось можливо. Не знаю, що з ним робити, а то знову перетоплювати і багато, багато роботи, мороки. Так би вже робив би другу партію, але так як ця перша не вийшла, то нема смислу робити щось далі. Побачу, що буде з цим. Пишіть коментарі, давайте якісь поради.